Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать. Коли вони зненацька причаїлись. Коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. І з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди снів. А ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Терещенко Ярослав, учень 5 класу. Поезія Людмила Савчук. Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова. І наша рідна мова чарівниця у віршах повнозвучних ожива. Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна. І хоч нелегка в Україні доля, та вірю, все ж відродиться вона. І буде людям Україна мати, не мачуха, якою нині є, і рідну мову будуть шанувати, як найбагатіше надбання своє.